7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 7 ворожих обстрілів упродовж минулої доби на Донбасі. Один із них із застосуванням забороненого озброєння. З мінометів калібру 82 міліметри бойовики тричі відкривали вогонь по позиціях поблизу селища Піски. Неспокійно було і в районі Лебединського, Павлополя, Південного та хутора Вільний. Ніхто з бійців не постраждав. Найманці також із гранатометів обстрілювали житлові квартали Травневого у Бахмутському районі. Снаряди розривалися поруч із будинками. Минулося без жертв. Напередодні в Азовському морі бойова авіація, берегова артилерія та броньовані катери відбивали умовний напад ворожих кораблів. З борту флагмана супротивника за перебігом маневрів спостерігав командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Чи впоралися армійці з бойовим завданням? Ігор Левинок розкаже. Ми не виключаємо окремі локальні наступальні дії з боку російсько-окупаційних військ. Є певні напрямки, з яких ми очікуємо ці дії. І одним із таких стратегічних напрямків є акваторія Азовського моря. Тож командувач об'єднаними силами генерал Наєв особисто бере участь у морських навчаннях. Цього разу в районі Маріуполя кораблі військово-морських сил та Державної прикордонної служби відбивають умовний напад супротивника з моря. Бойова готовність номер 2, перша позиція. За легендою маневрів, судно, на якому присутній командувач об'єднаними силами, є флагманом ворожої ескадри. Попри обмежену видимість на морі, броньовані катери військово-морських сил мають оточити супротивника і завдати удару. Українська корабельна група заручилася підтримкою із суходолу та повітря. Для відбиття удару нападу викликалася авіація, застосовувалась артилерія берегова, а також застосовувалися малі артилерійські броньовані катери. До об'єктивів телекамер потрапляють не всі елементи навчань. Ворог не має знати, як і звідки отримає прочухана. Командувач об'єднаними силами Сергій Наєв перебігом навчань задоволений. Ми постійно контролюємо ситуацію, як за допомогою радіолокаційних засобів, так і безпосередньо з бортів кораблів, які здійснюють патрулювання акваторії Азовського моря в межах операції об'єднаних сил. Також те, що кораблі наші постійно в готовності підтримати авіацію за викликом, а також за викликом артилерії. Корабельна група повертається з відкритого моря. Туман над водою дедалі густіший, а отже екіпажі суден заступають на посилене бойове чергування вздовж українського узбережжя. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Олена Зайцева та Геннадій Дронов винуваті смертельної ДТП у Харкові пробудуть у СІЗО до 4 квітня. Напередодні суд задовольнив клопотання прокуратури продовжити арешти ще на 2 місяці. Окрім того, стартували дебати в цій справі. Сторона обвинувачення попросила для обох підсудних максимальне покарання – 10 років позбавлення волі. Після цього суд оголосив перерву до 11 лютого. Нагадаю, аварія сталася 8 жовтня 2017 року. Зіткнулися Лексус Олени Зайцевої, який рухався на червоне світло із перевищенням швидкості, та Volkswagen Геннадія Дронова. Після зіткнення Lexus вилетів на тротуар і збив 11 пішоходів. П'ятеро загинули на місці, ще одна людина померла у лікарні. Нашої з вами допомоги потребує багатодітна мама з Буковини. У Марини Гуцул лікарі виявили злоякісну пухлину. Українські лікарі рятувати пацієнтку не беруться, мовляв, це надскладний випадок. Прооперувати погодилися турецькі медики. Родичі Марини збирають гроші, допомогти просять усіх небайдужих. Уже третій рік лікарняна палата для неї друга домівка. Марина Гуцул потрапила до районного стаціонару після раптової кровотечі. Сказали, там ерозія. Ну, через 2 місяці вона закровила. І з великими болями вона знов звернулася до поліклініки. І лікар направила в онко. В онко взяли біопсію, обнаружили, що в неї друга стадія – безлокачественна опухоль шийки матки. В обласному онкодиспансері Марина пройшла курс хіміотерапії та опромінення. Жінці стало краще, її виписали. Та хвороба повернулася через рік. Знову курс хімії. Та цього разу процедури дали ускладнення на сусідні органи. Це Марина облучалася в онко, і після облучення вони пробилися от такі дірки
Це і в задньому проході, і в мочовому. Все. Щодня Марина бореться з нестерпним болем. Аби хоч якось полегшити страждання, 26-річну жінку прийняли у Чернівецькій лікарні швидкої допомоги. В урологічному відділенні їй надають підтримувальну терапію. У пацієнтки з обох боків проведені виведені нефростоми. Це трубочки, по яких витікає сеча, виведена калостома на передню черевну стінку. От, ну, її зараз важкий стан, але зараз стабільний. Це унікальний випадок боротьби за життя, кажуть лікарі. Однак прооперувати Марину не беруться. Допомогти можуть турецькі медики. Пацієнтку очікують уже цієї суботи. Та коштує операція $30 000. Родичі зібрали 10 000 і дуже просять допомогти усіх небайдужих. Адже у Марини підростає троє маленьких діток. Турецька клініка займається самими тяжкими пацієнтами, які лікарі відказуються від тих пацієнтів, а вони з ними займаються. Я дуже прошу людей, щоб люди допомогли врятувати Маріну. Це послідні мені надії. Є надія, що буде операція, але втім все покаже МРТ, що вони будуть робити. Я не гону, мама, гону. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Допомогти молодій мамі може кожен. Реквізити зараз на екранах. Їх також можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Черговий інклюзивно-ресурсний центр запрацював в Україні. Цього разу на Дніпропетровщині, на базі середньої школи в райцентрі Магдалинівка. Ознайомитися з роботою закладу приїхала Марина Порошенко. Центр розрахований на 80 дітей, поки що тут навчаються лише 12. З усіма працюють психологи, реабілітолог, дефектологи, логопед. За словами дружини президента, по всій Україні вже відкрито понад 500 таких закладів. Лише на Дніпропетровщині їх 30. Ми маємо займатися наданням умов дітям, щоб батьки таких дітей привели своїх дітей до найближчої школи, щоб вони були впевнені, що їх діти в надійних руках, що ті послуги, які вони отримують, вони будуть дійсно якісними, спеціалізованими. Вони будуть навчатися за індивідуальним навчальним планом. Ми приїхали сюди, нас тут зустріли дуже гарно. Прям дуже гарно. Нам тут сподобалось, звісно. Ми їздимо кожен місяць, їздили у Дніпропетровськ на реабілітацію. Тепер, якщо в нас тут відкрили цей центр, нам тут подобається, ми будемо займатися тут. Ми приїжджаємо кожного дня. У нас година, виходить, з логопедом, година з реабілітологом і година з психологом. Уже за тиждень США можуть оголосити, що від терористичного угруповання «Ісламська держава» звільнено 100% території Сирії. Про це Дональд Трамп сказав учасникам засідання глобальної коаліції у Вашингтоні, на якому зібралися міністри закордонних справ майже 80 країн. США створили цю коаліцію 4 роки тому. Тепер, коли американські війська готуються покинути Сирію, у Вашингтоні пропонують другий етап кампанії – сконцентрувати зусилля на знищенні мережі ІДІЛ і затриманні терористів, що діють за межами Сирії та Іраку. Серед учасників зустрічі і голова МЗС України Павло Клімкін. Що якщо ми не переможемо, то така Україна, про яку ми мріємо, яку ми уявляємо, її не буде. Так сьогодні всі розуміють, що якщо ми не переможемо, світу, як ми його хочемо бачити в майбутньому, не буде. Але насправді це ж тільки серйозний початок. Серйозний початок боротьби проти оцієї перекрученої, перекривленої ідеології, проти тих методів, які використовує, до речі, ІДІЛ в інтернеті. І деякі з них методів дуже схожі на те, що Росія використовує. 7 чудес світу в одному парку. Побачити таке можна у Нью-Делі. Семеро митців відтворили з брухту найвизначніші архітектурні пам'ятки планети. Копії Тадж-Махалу, статуї Христа Спасителя, Єгипетської піраміди, Колізею, статуї Свободи, Ейфелевої та Пізанської веж встановили на колишньому звалищі, що перетворилося на зону відпочинку. Проект здійснили у рамках державної програми «Чиста Індія». Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.